І розпочнемо з того, що ми представимо наших спікерів сьогодні. Сьогодні з нами знаходиться Федеріко, Хамса, Антон та Єва і ще два наші колеги, які зараз знаходяться так само в цьому просторі, але на, ну, без камери. Якщо можна, Антон, чи могли би ви себе представити коротко? Так, звісно. Я операційний менеджер в Sora Union, де ми займаємося безпосередньо перекладами і не тільки перекладами. І я був дуже залучений до цього проєкту і залюбки поділюсь з вами сьогодні досвідом, як з цим працювати далі. Дякую. І наших інших три спікера – Єва, доктор Хамза і Федеріко. Доктор Хамза, could you please say a few words about yourself? Це про якась американська конференція. Ні, це не американська конференція, вибачте, я вас чую. Ми хотіли вас запросити для того, щоб просто продемонструвати наш додаток. І сьогодні ми будемо розповідати про те, як нам необхідна ваша допомога, саме з точки зору українізації, локалізації цього додатку. Тобто... Олічка, я на зв'язку, добрий вечір. Ми мали трішки проблеми зі зв'язком тут в нашій залі. Ага. Мікрофон, будь ласка, і включіть камеру, тому що я тут є на зв'язку і не можу ніяк з вами привітатися і сказати, що це за захід взагалі і чому ми так сьогодні зібралися. Отже, добрий вечір, дорогі наші гості, які сьогодні є модераторами такого дуже гарного дійства для нас. Дорогі студенти, дорогі колеги, так, ми сьогодні маємо таку заплановану зустріч з нашою Ольгою Гершуні, так, з нашими партнерами Health Teach Without Borders. Ви вже неодноразово мали такі зустрічі, так, і мали так, маємо таку дуже гарну тісну співпрацю, власне, і дуже багато Ольга Гершуні з нами зустрічається, ділиться досвідом, також допомагає Україні, нам, зокрема, нашому закладу вболіває. Вона була спікеркою у нас на конференції міжнародній науково-практичній. І далі ми з Ольгою маємо набагато інших таких цікавих різноманітних планів. І сьогодні ціль нашої такої зустрічі – це збереження ментального здоров'я. Це те, що сьогодні так надзвичайно важливо, особливо, напевно, що не тільки в воюючій країні, а в усьому світі. І Ольга сьогодні має запропонувати дуже цікавий такий захід, таку цікаву програму, так, яку вона розробила разом зі своїми партнерами, які дають можливості нам теж скористатися. Тому, Олі, вам передаю слово. Ось і гарної нам сьогодні плідної праці і до зв'язку. Дуже вам дякую, пані Тетяно, і вітаємо вас, вельми шановні здобувачі освіти та колеги. І дуже раді, що ви сьогодні до нас доєдналися, і ми тоді продовжимо з тим, що будемо запрошувати наших спікерів сьогодні. Дуже дякую. Пані Тетяно, я, звісно, буду перекладати, тому що тільки Антон та я розмовляємо українською, а інших наших колег я тоді буду перекладати для наших студентів та колег. Дякую вам. Доктор Хамза, would you like to say a few words about yourself? Hello, everyone. Thanks so much for joining. I've been trying to learn a bit of Ukrainian. But unfortunately, I didn't get very far, so you'll have to hear from me in English, and I think Olga will translate. I qualified a few years ago from UCL in London, and I'm one of the founders of MindStep. Thank you. Ми дуже раді вітати доктора Хамзу. Він клініцист і один з засновників MindStep. І він сказав, що, на жаль, його українська ще не настільки гарна, щоб комунікувати з вами, але він буде намагатися, як на умога, швидше її вивчити для того, щоб з вами спілкуватися. Дякую. І тоді перейдемо до Федеріко. Федеріко, could you please introduce yourself briefly? Of course. Hi, everyone. Thank you so much for joining us today here. My Ukrainian is also not quite as good as Olga's yet, so I'll speak in English and Olga will do the translation. I work with Hamza at MindStep right now, and I basically design the app and I plan how we build it and how the engineers make it actually work.
My background is in engineering and product design. And now I've been working very closely with Hamza and with Olga and with the Health Tech Without Borders and Solar Union teams on this project. Thank you. І ми дуже раді вітати Федеріко. Він інженер за фахом і сам працює з доктором Хамзою в Майнстепі. Вони розробляли додаток для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я. І він дуже так само вибачається за те, що він не дуже гарно розмовляє українською і так само буде намагатися її вивчити. А для сьогодні, на сьогоднішній день, звісно, я буду перекладати основні тези, які ми сьогодні будемо представляти. І хотіла би ще дати слово Єві. Єва, would you like to introduce yourself as well? Sure, thank you so much, Olga, and thank you everyone for coming and listening this presentation, and thank you, really appreciated your participation. My name is Eva Rigel. I am a clinical ethicist at Mass General, Massachusetts General Hospital. I am also a clinical social worker and also a director Helping Healers Heal program at Health Tech Without Borders. So I'm working with Olga. Thank you. Ми дуже раді вітати сьогодні доктора Єву. Вона працює в Health Tech Without Borders. В принципі, вона здобувала освіту, і вона є етицистом та психологом. І зараз працює в Масачусетському госпіталі, це в Сполучених Штатах Америки. І так само допомагала нам з розробкою деяких елементів цього додатку. Дякуємо. І тепер ми можемо розпочинати саме нашу презентацію. Dear Eva, would you like to start saying a few words about why we're here, and I will start try to translate it. Oh, I'm sure you'll do just great. Thank you. Okay, so let me just kind of give you a quick overview, I guess, of clinical side and what this app can offer to Ukrainian people. Тобто ми розпочинаємо з короткої домови доктора Єви і саме для чого нам потрібний цей додаток і як саме ми можемо його використовувати для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я. So this app was developed in partnership with Mindstep and Sora Union. Цей додаток був розроблений в партнерстві з Sora Union, Mindstep та Health Tech Without Borders. And it's based on already existing application that has been developed by Mindstep in the past. І він ґрунтується, базується вже на відомому додатку, який випустив Mindstep, який вже активно використовується в цьому випадку в Великобританії. However, what we try to kind of create is the app that is adapted to the Ukrainian context in terms of terminology, understanding of concepts, language, of course, and the mental health issues that контекст, і, звісно, базуючись на українській ситуації з приводу війни, і в тому випадку, що в Україні зараз недоступний, на жаль, та в інших країнах так само недоступні сервіси для українців, і тому цей ап, цей додаток був дороблений саме на контекстуальному сенсі. So this app offers a range of tools. Like guided relaxation exercises, mindfulness, yoga, assessments, questionnaires for like anxiety, depression, and brain-related issues to help its users to manage stress and restore their mental health balance.
Я спробую перекласти в те, що Єва зараз сказала. I'm sorry, I will try to translate everything that you said, but otherwise I probably... No, that's okay. I'll try to keep it shorter sentences, sorry. That's okay. Тобто цей додаток, він має на меті допомогти... В ньому є декілька компонентів, і такі компоненти, наприклад, які базуються для того, щоб допомогти при тривожності, при, наприклад, при втомі, або про те, що, наприклад, є якісь неврологічні стани, які так само потребують допомоги. І ці компоненти, вони дуже легкі в застосуванні, і вони можуть використовуватися саме таким чином. Тобто, коли ми знаємо, що є якісь скарги, наприклад, якісь симптоми, як я кажу, наприклад, травма або, може, депресивний стан, коли цей додаток може бути використований. So we hope that as users, well, as people who use this app, Ukrainian people who use this app, they will have control of managing their own mental well-being, which should provide a source of comfort, strength, and resilience. Ми сподіваємося, що користувачі додатку при використанні цього додатку MindStep для Ukraine, вони зможуть самі регулювати свої стани для того, щоб поліпшити, наприклад, стан психічного здоров'я або інші стани, які можуть бути дотичні до цього. And you'll hear a little bit more about application and how it works in a little bit further into this webinar. І сьогодні ви, звісно, почуєте більш докладну інформацію щодо цього, щодо того, як можна саме використовувати цей додаток. І як які саме стани є, ми наприклад, які саме стани мають бути використані, чи які є, в принципі, в цьому додатку. Я вибачаюся, я намагаюся перекласти. So I think what also very important to keep in mind that this app provides accessibility to resources, but those resources are specifically tailored to user-specific needs. So it is adaptable to the diverse needs of Ukrainian people. Важливо зазначити, що цей додаток, він був адаптований саме на потреби українського населення і саме для того, щоб користувачі змогли використовувати цей додаток саме для важливих потреб. So this app actually provides an immediate solution to people who do not have access to the traditional mental health resources, or maybe their access is limited and disrupted. For example, Ukrainian people who live in Europe or displaced people inside of Ukraine. Цей додаток, ну, які є, в принципі, бенефіти використання цього додатку, це те, що за умові того, коли людина не може звернутися по допомогу, наприклад, з приводу психологічної підтримки, то цей додаток, він надає можливість людям безпосередньо промоніторити, звернути увагу на свій стан ментального здоров'я. Особливо в тих випадках, коли, наприклад, українці наші, вони поїхали за кордон в Європу або, наприклад, в Америку, коли не завжди є можливість використання інших, ну, сфер з громадського здоров'я або просто використання інших можливостей саме з приводу підтримки психічного здоров'я. А цей додаток, він, в принципі, може надати таку безпосередню підтримку вже в твоєму телефоні. So I think kind of wrapping it, I think that we hope that this app will provide Ukrainian users with resources that are modified to the specific challenges. Ми сподіваємося, що саме цей додаток, він буде спрямований на те, щоб ми
могли надавати допомогу українцям, саме специфічну, спеціологічну допомогу для українського населення, котрі потребують цього. And also as future healthcare professionals, you of course know how important to have the early interventions. So this app will actually be a proactive tool offering early interventions and support to mental health. І, звісно, для вас, любі колеги, дуже важливо зазначити, що ви як працівники охорони здоров'я, для вас так само важливо пам'ятати, що застосування інтервенції саме для того, щоб підтримувати стан психічного здоров'я, дуже важливо буде в вашій наступній подальшій практиці. So I hope that you will be interested in signing up to be a tester for the use for the first sort of group, but also use that app when you're able to, because as the future healthcare providers, the being and witnessing what's going on in Ukraine right now can take a toll on your mental well-being as well. І ми ще раз хотіли вас сказати вам спасибі за те, що ви будете використовувати цей додаток і допоможете нам з його тестуванням, тому що, звісно, ситуація в Україні наразі дуже важка і для вас, як для майбутніх працівників та, в принципі, вже теперішніх працівників сфери охорони здоров'я, дуже важливо так само пам'ятати і про свій стан психічного здоров'я, тому що, звісно, все, що зараз відбувається в країні, і все, що ми чуємо і бачимо, воно так само може створити проблеми для свого власного психічного здоров'я. Тому дуже важлива самопідтримка себе та свого психічного здоров'я в цьому випадку. So we hope that this app will also help your mental health self-care, and it will give you resources to support yourself, your colleagues, and your future teammates. Ми сподіваємося, що цей додаток дасть вам можливість використовувати ці ресурси, які є в цьому додатку для свого власного здоров'я, для підтримки свого здоров'я, тобто для самодопомоги та для допомоги своїм колегам та близьким людям. So this app will be accessible on your smartphone in the future. Цей додаток буде доступний в вашому смартфоні в майбутньому. And we do hope that it will play an important role in supporting and restoring the mental health of people of Ukraine. І, звісно, ми сподіваємося, що це так само допоможе нам в відновленні та підтримці психічного здоров'я для українців. Thank you very much. Дякую. Дякую, докторе Єва. А тепер ми, напевно, перейдемо до доктора Хамзи та Федеріко. Which one of you would you like to start and share the slides? I can begin. Thank you, Eva, for introducing the project so clearly. Дякую за те, що ви розповіли трохи про цей додаток. А тепер ми вітаємо Федеріко, і він розповість трошки про саме, як був збудований цей додаток. Yes, so we have a short presentation that explains a little bit more about what we do at Mindstep, what the app that we created is, how we localize it to Ukrainian, and then how you can get involved into testing the app and helping us release it to the public. Ми вам трошки розповімо про те, як він був збудований, як ми його перекладали та локалізували, і як саме ми його будемо застосовувати. So we at Mindstep were a team of about 20 doctors and engineers based in London who created an iPhone app to make mental health support more personalized and more accessible. Ми команда з 20 клініцистів, ми базуємося в Лондоні, і ми розробили цей додаток наразі на iOS для того, щоб
доступ до підтримки психічного здоров'я був більш, вибачте, забула це слово, accessible, Антон, не пам'ятаєте? Доступний для, дякую, доступний для, для людей. Our app helps people to understand their mental health, then gives them tools to improve it, and also gives people periodic checkups to track their symptoms and their progress. Додаток дає можливість контролювати, тестувати власний стан психічного здоров'я і має таку функцію, можливість проглядати історію, ну, тобто, щоб просто розуміти, як, які саме скарги були і як, що, наприклад, змінилося. Hamza, can you go on the next slide, please? So the app analyzes your health through a series of questions and cognitive tasks that have been tested in clinical trials. It then presents results on the most prevalent conditions, and it generates a personalized plan that is based on a set of videos, personalized to the user's scores. Could you please repeat the first part? Excuse me. Mm-hmm. So the app analyzes your mental and neurological health through a series of questionnaires and cognitive tasks that have been validated and tested in clinical trials. Тобто цей додаток, він аналізує інформацію, яку ви залишаєте на основі когнітивних тестів, і потім він тестів, які були, в принципі, які вже впроваджені в клінічну практику, і на основі цього ви будете отримувати результати цього тестування. Yes, and then based on the results, it generates people like a care plan with different techniques and tools to improve their health. And our plans have been shown to improve 8 in 10 users who complete them. І базуючись на отриманих результатах, ви маєте змогу потім отримати допоміжні інтервенції, які будуть просто, ну, базуючись на цих результатах, наприклад, відео чи будь-які інші доступні інтервенції в самому додатку, які ви просто потім можете самі вже використовувати для аналізу та для подальших результатів. Thank you, Eva. Hamza, I think you can pick up from here. Thank you so much. So from the perspective of from neuroscience, we know there's 3 important factors that in the past have not been addressed so well, that we try to really focus on with MindStep. Базуючись на клінічній практиці, ми знаємо, що є 3 компоненти, які раніше були не дуже залучені в практику, і саме з допомогою MindStep ми будемо намагатися їх адресувати. First of all, that everybody's brain is different through our genetics and through our environmental factors and the events we experience. We all have very different mental health needs. And really important with MindStep is the analysis part, which understands what your brain or mental health might need and therefore can be as personalized as possible. Звісно, що наш мозок в кожній людині різний, і, звісно, ще є дуже багато тенденцій. І задля того, щоб зробити персоналізований план для догляду, ми намагаємося це зрозуміти, як саме працює головний мозок, і, звісно, задля чого нам потрібна допомога, наприклад. The second factor that is very important in driving good mental health outcomes is looking at multiple factors that could be related. These can be conditions like anxiety and depression, which often exist together, more often together than separately, or other sort of lifestyle risk factors. So with MindStep, we built a tool that was able to analyze, but also incorporate many different factors that could be underneath the iceberg
of the mental health. I don't know if that translates that phrase, but. Yeah, that would be a challenge. Good luck. like the rest of it. Звісно, і другий компонент цього – це різноманітні фактори, які так само можуть сприяти на стан психічного та психологічного здоров'я, наприклад, як занепокоєність, тривожність, інші фактори, які, звісно, будуть впливати на стан ментального, психічного здоров'я і які є верхівкою айсберга для лікування та підтримці психічного здоров'я. Iceberg is the same, which is the good thing. And then the third factor that's really important with driving great outcomes for mental health, like Ava touched on, is intervening as quickly as possible. So of course, being personalized is important. Of course, having a tool which looks at multiple factors is good. But if it is not accessible quickly and efficiently to everyone, there's no much point. So with MindStep, we worked very hard with Sora Union and Health Tech Without Borders to provide something that was both culturally ready and easily downloaded through the phone. І третій елемент, третій фактор – це доступність і швидка реакція на різноманітні події. І саме з допомогою наших колег в Sora Union та Health Tech Without Borders, MindStep, він додаток, він саме спрямований на те, щоб з забезпеченням цих факторів, які вже були, які прозвучали, це саме те, що головний мозок, він, звісно, дуже індивідуальний і буде керуватися в кожній людині по-різному, та інші фактори, які ми вже зазначили, це, наприклад, як тривожність або який інший стан. І саме ця комбінація, вона важлива для того, щоб своєчасно зреагувати на ці події і забезпечити людей доречними елементами, доречними інтервенціями, які саме будуть сприяти для поліпшення стану ментального здоров'я. Great. So that's why we're really excited to have you guys as our first testing group. And really what we want to do is put these theories to the test. So we would like for you to first of all test if it's really personalized and it is actually analyzing the mental health in a way that is appropriate and you find is accurate. I'll give you short sentences. Thank you. І саме для цього ми, звісно, запросили вас і дуже хотіли би вас попросити допомогти нам з тестуванням саме української локалізованої версії, тому що ми хочемо зрозуміти, чи наш підхід для того, щоб персоналізувати наш підхід та спрямувати наші дії саме на цей на персоналізацію цього додатку. Ми хотіли би зрозуміти, чи саме він допомагає вам, і чи саме він настільки персоналізований, щоб ви змогли його використовувати. And then also as healthcare providers or soon to be professionals, we're really excited to hear if you feel that it is touching on the relevant factors and what you're seeing and experiencing within Ukraine. І, звісно, тому що ви вже є медичними фахівцями чи здобувачами освіти, ми б хотіли би почути вашу думку, чи цей додаток, він буде допомагати вам в виявленні цих факторів, тих різноманітних аспектів, які ми вже проговорили, і для того, чи можете ви самі використовувати цей додаток для різноманітних, чи для своєї підтримки, чи, може, для підтримки своїх рідних. Mm-hmm. Very quickly before we go on this and how to utilize it, we are really also excited, well, keen to learn both from if the app is good and learn from you guys how to improve it, but also in the future, how you think it could be integrated
into the broader healthcare system. І ми би хотіли зрозуміти з вашої точки зору, як саме буде, наприклад, використання цього додатку може бути використаним в майбутньому для підтримки системи охорони здоров'я, і, звісно, почути ваші думки з цього приводу, приводу використання цього додатку в практиці. Fede? Thank you, Hamza. Next, I'll briefly explain how you can get involved and try the app for yourself. Hopefully, for those of you that can, it would be a great experience both personally to see if the interventions in the app are useful to you, and also professionally to develop to see this innovative approach to mental health care and how it can be deployed to reach people in need. Зараз ми хочемо продемонструвати вам, як саме ви зможете використати, завантажити цей додаток і використовувати його для в майбутнього, для того, щоб зрозуміти, наскільки він є дієвий в випадку вашому, наприклад, безпосередньому випадку, і як, наприклад, з вашої точки зору, він може бути використаний з професійної точки зору, наприклад, для вас, як для працівників сфери медичного здоров'я. So we have just finalized the very first version of MindStep in Ukrainian and have a test version that is ready for people to test before we launch it in January to the wider public, to all Ukraine, starting with all Ukrainians in the UK. Ми нещодавно завершили моделювання додатку на українській мові, і зараз він доступний в тест-флайт модусі. Це такий модус, це буде можливість використання цього додатку в тест-флайт, вона зараз є, тому що десь в січні ми будемо вже запускати основну версію MindStep for Ukraine. Зараз цей додаток буде доступний для, наприклад, українців, які проживають в Великобританії. So to get access, for now, MindStep is only available on iPhone, so you need to have an iPhone, and then set the language of the phone to Ukrainian, if it isn't already. Mm-hmm. Ми думаємо, що у вас вже, звісно, ваш iPhone вже на українській мові, але наразі цей додаток доступний тільки на iOS, тільки на iPhone. І якщо ви ще не обрали мову в налаштуваннях на українську, то вам, звісно, потрібно буде її обрати. We will then send you a link to access our test version via Apple system, which is called TestFlight, and then to download MindStep via TestFlight. І потім ми надішлемо вам посилання на те, щоб завантажити версію цього додатку в TestFlight в модусі, і після цього ви зможете його починати використовувати та тестувати. Next slide, please, Anda. Once you've gotten access to the app, we would ask you to use it as you normally would for 2 weeks, even just a few minutes a day. No need to change your routine for it. We're interested in how you will naturally engage with the app. Ми запропонуємо, попросимо вас використовувати цей додаток протягом 2 тижнів. І якщо можна, просто використовувати, як би ви завжди його використовували, тобто щоб не порушувалася ваша денна рутина. Користуйтеся додатком, як ви завжди би користувалися. And during that time, if you spot any issues that may be related to language or to the different functionalities of the app, or if you find anything confusing, it would be great if you could take screenshots and then email them to us at the address that we will provide. Якщо на протязі цього тестування, протягом 2 тижнів,
ви побачите якісь недоліки, може не якісь питання щодо перекладу або питання щодо контексту, наприклад, ми будемо дуже вдячні, якщо ви зробите скріншоти і поділитеся з нами саме, де ви побачили якусь проблему або недолік. And at the end of the 2 weeks, we will send around a short feedback form to gather your thoughts on how on what you think went well and what you think can be improved about the app before we release it to the public. And all Ukrainians in the UK have access to Mindstep for free. І за 2 тижні ми поділимося з вами формою, де ви зможете залишити свій відгук, надати свій фідбек щодо того, як для вас пройшло це тестування і що би ви вважали за потрібне щодо поліпшення цього додатку, які інші компоненти або аспекти потрібно доробити і взагалі як вам сподобалося використання цього додатку. Next slide, please, Amdo. So for those of you who have an iPhone and would like to give Mindstep a try and help us with this testing round, you can use this QR code on the screen to sign up for this testing and just enter your email in a form to sign up. And I will also send this link on the meeting chat so that everybody can have access to it. Для того, щоб допомогти нам, і ми сподіваємося, звісно, щоб це допомогло іншим, ми хочемо вас попросити зайти за цим посиланням або через QR-код, або наразі зараз Федеріко надішле посилання в чаті, щоб зареєструватися на тестування Майнстепу. На даному етапі тестування він доступний тільки на айфоні. І, звісно, якщо у вас буде можливість або бажання потім доєднатися до нас для тестування, наприклад, на андроїді, то, звісно, ви напишіть мені або ми знайдемо можливість, де вас зареєструвати для наступних тестувань. А наразі, на жаль, тільки на айфоні. Я бачу, що вже є посилання в чаті. Дякуємо. Thank you. І тепер ми переходимо до Антон, до вас, пане Антоне. Так, я вам покажу, як встановити безпосередньо мобільний додаток на телефон з допомогою TestFlight. TestFlight безпосередньо це платформа або рішення від Apple, яка дозволяє встановлювати додатки, які ще не випущені офіційно в App Store. Тому вона вам знадобиться, щоб встановити наш додаток. Зараз я вам розшарю екран свій і покажу, як це буде виглядати. Через пару днів найближчим часом ми вам надішлемо посилання на безпосередньо сам додаток, і це буде виглядати приблизно так. Саме посилання, якщо ми переходимо по ньому, то ми бачимо, що нам рекомендують 2 кроки доєднатися до тестування, і перший – це якраз встановлення програми TestFlight. Робимо його, встановлюємо. Можна відкрити, дозволити сповіщення, бо таким самим чином, якщо буде оновлення програми, ви про них дізнаєтесь теж. І воно одразу пропонує інсталювати тестову версію програми. Встановлюємо. Займає певний час. Дозволяємо стеження і рухаємось далі до тестування. Ось і все. Так що, я сподіваюся, це було нескладно. Дякуємо.
Я зрозуміла, що були якісь проблеми з інтернетом. А чи є зараз зв'язок? Олечка, чути? Так. Так, я тут є на зв'язку, але у мене сьогодні направді щось із телефоном. Я вже пробую різні локації, то частково чула, так, вас, так. Дякую, Оль. Шкода, що не все було чутно. Ми, звісно, зробили запис, я розумію, але... Так, я вдома сьогодні перегляну, дуже-дуже дякую, ось, і будемо працювати. Дуже вам дякую. Якщо, може, в когось є якісь питання щодо чого, то, звісно, ми на зв'язку будемо тут для того, щоб на них відповісти і зробити тестування якомога простішим та приємнішим. Дякую, Оля. Дякую вам, пані Тетяна. Шановні колеги, так само вам дякую.